І починаємо з подій на сході. Там поранено трьох українських бійців, які попередньої доби найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Ворог застосував міномети та БМП в районі Павлополя і Водяного. По армійських позиціях випустили 14 мін. Загалом за добу 24 обстріли. Через активність найманців українські вояки мусили стріляти у відповідь. За даними розвідки, двох бойовиків ліквідували, трьох поранено. Репортаж з передової від нашої знімальної групи. Маріупольський напрямок, ділянка фронту Павлополь-Широкине. Навіть після оголошення перемир'я тут гаряче. Можна сказати, був прицільний вогонь. За три роки, що в армії, воно видно, де прицільний, де хаотичний. Лінію оборони тут утримують бійці морської піхоти. Розповідають, становище на цих позиціях постійно напружене. Окупанти стріляють з усіх видів піхотної зброї. Часто гатять з панцерників розривними набоями. От ми можемо чути навіть зараз. Що це? Це виход був на якийсь, десь пішов на другу сторону. Тиші нема навіть у день. Про щільність обстрілів свідчать тутешні дерева, стовбури яких прошиті наскрізь. Попадають в таке дерево, розривають. Якщо немає тут прямого попадання, то осколки засипають. От це одне попадання в одному місці. Вон попадання ветку зрубало в другому місці. Морпіхи розповідають, бойовики нерідко щиняють стрілянину і між собою. Наші хлопці чують, як ті лаються, а потім палять з автоматів один по одному. Ну, а з якого перепугу другий чоловік буде стріляти в свого товариша по службі? Я думаю, тут повинно бути якесь серйозне змінення сознання. Очевидно, не медитація у них там в тренді. Відкривати вогонь по супротивнику українським солдатам заборонено, тільки в разі явного нападу. Бойовики тим і користуються. Противник буває таке, що веде себе достатньо нагло. Веде обстріли із стрілкового оружия і більш мощних видів вооружений, таких як РПГ. Ось такі сюрпризи прилітають на позиції морських піхотинців по кілька разів на день. Це частина гранатометного заряду. І хлопці кажуть, що бойовики, які їх запускають, начиняють ці штуки ще й хімічною речовиною. Одразу збирають її, засипають. Ну, тут є така, як називається, лейка. Цю лейку засипають. Розібрали, дивимося, там хлопці насипали. Тобі ще з перемішкою з кумулятивом прилітають і очі виїдають. Тож морпіхи постійно мають при собі марливі пов'язки, а нам рекомендують на позиції не затримуватися. Із Приазов'я Ігор Левинок, Вадим Ригун, Руслан Терентьєв. Новини телеканал «Інтер».